Питання з приводу правил комендантської години. Наскільки ми можемо видати? Години у нас не буде. Ми рекомендуємо людям утримуватись на вихідні дні вдома з часу, як я вже повідомив, суботи до 6 ранку понеділка. І ми будемо намагатись працювати максимально і роз'яснювати, тому що є інформація, яка і Міністерством охорони здоров'я опублікована, про те, що у нас розпочинається пік саме захворювання на коронавірусну інфекцію. Тобто можна вийти з якого приводу з будови і на який відстань? Як це буде регулюватися? Бо люди не розуміють. Фактично постановою Кабінету міністрів все зазначено про те, що не більше двох осіб можуть виходити в магазин. Як вже є відповідні методичні рекомендації про те, що в магазині десь розстояння між особами повинно не менше 10 метрів бути, люди повинні знаходитися в масках і бажано не контактувати з іншими особами. А вигул тварин можна проводити? Так, безумовно, вигул тварин можна робити однією особою. Як це передбачено, нічого нового у нас в області немає.